Триває 807-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 980 російських військових, за інформацією Генерального штабу Збройних сил України. Станом на ранок 10 травня окупаційні війська Росії втратили 479 710 військових, 7434 танки, 14313 бойових броньованих машин, 12387 артилерійських систем, 1062 реактивні системи вогню, 795 засобів ППО, 349 літаків, 325 гелікоптерів, 9826 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2192 крилаті ракети, 26 кораблів, 16691 одиницю автомобільної техніки та 2031 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.